Творча майстерня громадської організації «Шлях добра» та бібліотеки філії номер 6 знову була наповнена веселими дитячими голосами. Тут провели цікавий і вже традиційний майстер-клас малювання пальчиками від уманської художниці Валентини Мамчур. Ну, сьогодні ви завітали знову ж таки до бібліотеки філії номер 6, до нашої творчої майстерні. Сьогодні у нас проводить майстер-клас художниця уманська, це Валентина Мамчур. В тому році, як ви пам'ятаєте, дітки нашої організації малювали пальчиками картину, і на День Незалежності вона була продана на аукціоні за 700 гривень. В цьому році ми вирішили продовжити таку традицію малювання пальчиками і запросили знов-таки Валентину, щоб вона знову ж таки попрацювала з нашими дітьми. У нас неодноразово вже проводиться з Тетяною Федорівною майстер-класи в нашій бібліотеці з дітками з обмеженими можливостями. А сьогодні до нас завітала художниця, не просто художниця, талановита художниця, яка надихає своїм талантом не тільки дорослих, але й дітей. Діти від цього більш радісніші, усмішка в них з'являється на лиці, і батькам задоволення, і дітям задоволення приносить. Великий талант вимагає великої працьовитості. І правду кажуть, дійсно, якщо людина талановита, то талановита у всьому і багатогранна. І ваші картини, наповнені ліризмом, життям, надихають. І саме через таку працю, як малювання, і діти отримали радість і задоволення. І їх усмішка для нас є дуже важливою. Валентина уже не вперше приєднується до ініціатив і заходів громадської організації «Шлях добра». І кожного разу намагається влаштувати усе так, щоб і процес, і результат був цікавим для дітей. Ти вже другий раз разом із дітками малюєте пальчиками такі картини. Чому ви долучаєтесь до таких ініціатив? Це, перш за все, це для діток радість. Я так розумію, ну, дивлячись на них, це їм це подобається, да? Їм подобається, це якісь хвилиночки радості, і ну, мені хочеться їм дарувати таке. Ви малюєте разом з ними пальчиками, чому вибираєте малювати пальцями? І як ви придумуєте, от що саме будете з дітьми робити? Ну, спонтанно приходить ідея, що малювати, і чому саме пальчиками? Ну, мабуть, через те, що я більше малюю пальцями, через те, як і так чую. Цього року майстер-клас об'єднав не лише дітей з особливими потребами, а й учнів 10-ї школи, які нині відвідують відпочинкову зміну, та дітей пільгових категорій. Ми внутрішньо переміщені. Хочемо подякувати дуже велике Тетяні Федорівні, що вона організовує всякі мероприятия, що дарить діткам радість. Що це все завжди безкоштовно, тільки за ініціативи, і діти отримують кучу позитивних емоцій. Спасибо. Ви регулярно долучаєтесь? Да. Ми стараємося посещати, тому що в наше время це дорого, це все безкоштовно, і дуже їй велике дякую. Минулого року діти малювали одну спільну картину, а тепер у кожного було своє полотно. Під керівництвом Валентини Мамчур вони створили кожен свою квіткову картину. Хлопці, розкажіть, що ви робите? Ми робимо картину фарбами, робимо квітки, пальчиками робимо. Малюємо пальчиками. А ви вже малювали колись так пальцями, щоб не пензликом? Так. Як, подобається? Так. Краще, ніж пензликом? Так. Що це ви пальцями так гарно робите? Я малюю стебло для квітки. А чому пальцями? Я не знаю, так легше мені малювати. А може пензликом було би краще, чи пальцями? Я рисувала один раз кота пальцями, мені це подобається. А що сьогодні малюєте? Ви поки що малюєте стебло, а що взагалі це буде? Це буде квітка, кульбаба. А що ви ще будете робити? Як ви саму квітку будете малювати? Це буде як основа з бумаги, нам дадуть, ми її фарбою і будемо ставити квіти. На завершення усі юні художники сфотографувались із своїми картинами, будуть готуватись до виставки у вересні.